Колінний суглоб – область людського тіла, яка частіше за інші травмується і піддається надмірним навантаженням. В одеських клініках зараз реабілітують і цивільних, і військових пацієнтів із проблемами колінних суглобів. У захисників через поранення часті стрибки і біг по перетнутій місцевості з важким спорядженням, часто зустрічаються порушення ходи й опори, вольовий синдром, набріки. Основними проблемами, з якими до нас звертаються військовослужбовці, це травми опорно-рухового апарату. І найчастішою проблемою це травми суглобів, а саме колінних суглобів, це і пошкодження зв'язкового апарату, це пошкодження менісків, це перелами, післяопераційні стани. Тимур не вперше в реабілітаційному центрі після важкого поранення. В мене були переломи обох ног, поранення в живіт. Ну, там багато, тяжке поранення взагалом. 5 місяців лежав. Потім було пересування на візку, а наразі Тимур вже стоїть і розказує, що заохоче поранених побратимів, якщо вони зневіряються, що відновлять ходу. Результати бачу, все суперово. Воно, здається, так, ну, кожен день потрошки-потрошки, це там 30-40 хвилин, може не більше. Но вправи саме ті, які потрібні, саме там, де потрібно. За вправами іншого ветерана Віктора уважно слідкує терапевт. Після кожного короткого навантаження питає, яка саме зона спрацювала найбільше, де відчувається напруга. Бо для Віктора, як і багатьох інших, заняття проходять непросто, але ціль того варта. На заняттях відчуваю те, що йде полегшення в роботі з ногою, можу вже трохи ступати на ногу. Вчуся пересуватися самостійно. За цього тільки з допомогою і пересуватися на інвалідну візку. У центрі кажуть, що працюють із новітніми протоколами надання реабілітаційної допомоги. Це заняття з фізичним терапевтом лікувальною фізкультурою, це різноманітні фізіотерапевтичні процедури, а також апарати пасивної розробки суглобів, якщо це потребує той чи інший стан. У реабілітаційному центрі ПРОМЕД ветерани мають змогу отримати реабілітаційне обстеження і потім для кожного розробляється особистий план і програма терапії. Надія Панкратова, Костянтин Длужневський. Перший міський.